Перевірити свої знання з української мови та літератури під час додаткової сесії матимуть змогу 37 абітурієнтів краю. Це ті, хто не з'явився на тестування з цього предмету 24 квітня з поважних причин. Додатковий іспит проводитимуть 9 червня на базі МАУП. Не дозволяється, як і 24 числа, запізнення та неявка на пункти тестування без документів. А саме, це обов'язково в наявності повинен бути сертифікат і посвідчення особи. А тим часом триває основна сесія. Випускники вже склали тести з німецької, французької та іспанської мови. На черзі – англійська мова, іспит з якої запланований на 10 червня. Фахівці радять бути уважними, а про всі щитувальні та електронні засоби рекомендують забути. Під час всіх проведених тестувань була проведена так звана технологічна перерва з використанням металодетектора. Абітурієнт повинен працювати лише ручкою чорного кольору. Прохання бути обачними і щодо тих слів, які зачитує старший інструктор в аудиторії, а саме щодо позначення номера тестового зошита. Основна сесія триватиме до 26 червня, додаткова ж до 7 липня. Якщо, знову ж таки, з певних важливих причин учасник ЗНО не зможе з'явитися на іспит з якогось предмету, впродовж 5 днів він матиме змогу зареєструватися на додаткове тестування. Щоб попасти на додаткову сесію, потрібно подати заяву, яка пишеться безпосередньо тут же при подачі, або є на сайті Вінницького регіонального центру, подати ксерокопію сертифіката і подати документ, який дає дозвіл на те, щоб дитина пройшла тестування під час додаткової сесії. Сам документ, якщо це хвороба, то це повинна бути довідка, завірена лікарською комісією. Варто зазначити, що у цьогорічному ЗНО беруть також участь і 15 засуджених у виправних закладах краю.